Будівництво нового мосту на Пасічно набирає обертів. Роботи виконує мостобудівельний загін номер 112. Компанія виграла тендер і має побудувати споруду за 120 мільйонів гривень. Згідно з документами, термін здачі моста – травень 2019-го. Виїзну нараду із директором фірми Сергієм Порожнюком провів очільник Франківська Руслан Марцінків. Каже, такі зустрічі будуть регулярними. Щотижня контролюватиме хід виконання робіт. Для нас надзвичайно важливо темпи будівництва саме моста. А те, що на часі будівництва моста саме в цьому місті, свідчить про те, що кожного ранку, добираючись з мікрорайону Пасічна, жителі міста Івано-Франківська постійно є в корках. І цей міст в значній мірі вирішить цю проблему. Також особливість будівництва цього моста – це те, що цьому мосту не заважають інші будівництва, земельні ділянки. І при будівництві цього моста також цей мікрорайон, він зовсім зміниться. Тут заплановано, окрім будівництва моста, ще дитячий садочок, школа, новий сучасний парк. І тому я думаю, що будівництво цього моста – це є великий соціальний вклад в місті Івано-Франківську. Директор фірми-підрядника Сергій Порожнюк розповів про особливості будівництва в Івано-Франківську. На цьому етапі, каже, це твердий глинистий ґрунт, який дається в знаки вже на глибині 4 метрів. Під час будівництва використовують технологію буронабивних і забивних паль. Робота не з легких, і зараз на об'єкті працює 22 робітника. Об'єкт по складності цікавий. Цікавий те, що ми тут будемо використовувати нові технології, які є на сьогоднішній день. У нас буде сталева прогонова будова з ортотропною плитою, яка буде збиратися, попередньо укрупнюватись, і потім вона буде надвигатися. Через перекатишні роліки, валіки, це буде дуже таке велике шоу, як воно це все буде осуществляться в життя. Територію, де зараз зводять міст, не впізнати, бо на місці чагарників тут виросло будівництво 5-го рівня складності. Новий міст відкриває нові можливості, тому в редакції генплану, яку зараз готує департамент містобудування, врахують нові проекти, які стануть можливими із появою другого мосту, кажуть франківські чиновники. Бюджет у нас передбачено 120 мільйонів на цей рік. Труднощі у нас з'явились під час початку виконання робіт. Ми мусимо дещо коректувати проєктно-кошторисну документацію, тому що у нас по факту, як ми приступили до розбивки і виконання забивки паль, з'явились у нас додаткові роботи. Ми змушені це виправляти, але я думаю, що у нас на темпи будівництва це не повпливає, тому що ми паралельно як виконуємо роботи, так документально працюємо з документами. Цей міст надзвичайно важливий. Ще одна транспортна жила обов'язково повинна бути для сполучення цього мікрорайону. Крім Івано-Франківська, бригади фірми-підрядника працюють у Київській та Одеській області, зокрема на Подільському мості.